Я вітаю вас в першу чергу з річницею весілля. Рік тому у вас було велике львівське весілля. Минув рік. Як святкували ж цю річницю? Починалося все з того, що ми з Джексоном домовилися, що буде просто маленька романтична вечеря вдвох. А потім каже: Наталко, ти знаєш, наскільки ми вже у Львові, можливо, батьків, а там і сестричка. А потім зателефонував товариш, котрий каже: я не знаю, де ви, що, але я хочу вас бачити. І таким чином зібралася така весела, позитивна компашка, майже половину весілля. Ну, не половину, трошки менше. Я згадую просто, що весілля у нас починалося все з друзів, там 30 людей, давай запросимо та й все. Та. І так у нас 160 і було на весілля. Тут у нас, слава Богу, 30 вийшло і слава Богу. О, 30 людей – це маленьке сімейне коло на річницю весілля. А починалося з двох. Чи започаткували ви традицію обмінюватися подарунками у річницю весілля? Щось одне одному подарували? Джексон – величезний романтик. Напевно, перші навіть місяці це було... Багато квітів. Я почала вже з ним сваритися. Кажу: Жень, ти розумієш, наш сімейний бюджет просто буде від цього страждати. Давайте це трошки зупиняй, тому що я і так вже твоя дружина. Все добре, не треба вже стільки тих букетів, цієї романтики. От, але незважаючи на те, що вже рік сімейного життя, він цей романтизм не втрачає. Ви, Наталко, галичанська дружина? Ви господиня? Ви готуєте пляцки, всі страви галичанські? Ну, судячи з Джексона, то трошки піднабрав за цей рік, то маю припущення, що готувати вмієте і чоловіка годуєте. Тут відповім я. Своєю вагою. Наскільки збільшилася вага? Я поправився десь на 10 кілограм. А я 10 скинула. От. Борщ, котлети, відбивні, вареники, потім голубці. Все вона вміє, все готує. Ви щойно повернулися з Канади, де підтримували наших героїв АТО на Invictus Games. Це всесвітні ігри саме для бійців. На цих змаганнях були присутні лідери держав і, зокрема, принц Гаррі. Чи була у вас можливість поспілкуватися? Мені приємно було за хлопців, що принц Гаррі прийшов до них на тренування. Він особисто привітався, особисто поспілкувався, з ними потренувався і пофотографувався. І це, ну, я бачив ці гарячі очі наших хлопців. Це їм дало великий товчок такий на перемогу.